14:25 за Києвом. Триває «Живий етер» на четвертому. Мене звати Анна Ниченко. Добрий день. Новим президентом Латвії став Егілс Левіц. Голову держави обрав парламент на спеціальному засіданні. Кандидатуру Левіца підтримав 61 депутат із 93. Для обрання потрібно було набрати щонайменше 51 голос. Зазначу, 63-річний новообраний президент раніше був суддею Європейського суду із прав людини. Окрім того, працював послом Латвії у Швейцарії, Австрії та Угорщині. На посаду президента Левіца висунула керівна коаліція. Чинний голова держави Раймундс Вийоніс вирішив не балотувати на цей пост повторно. Отримав посвідчення особи для повернення в Україну. Колишньому президентові Грузії і голові Одеської ОДА Михайлові Саакашвілі видали документ в українському посольстві у Варшаві. Про це політик повідомив на своїй сторінці у Фейсбуку. Він додав, що зараз вирушає до аеропорту. Нагадаю, прибуття Саакашвілі до Києва очікують сьогодні о 17:15. Напередодні політикові повернули громадянство України. Такий указ підписав президент Володимир Зеленський. Житомирський бронетанковий завод зупинив роботу цеху, що виробляє бронемашини БТР-4. Про це повідомляє прес-служба «Укроборонпрому». Це вимушене рішення. Його причина – відмова військової прийомки Міноборони допустити бронетехніку до експлуатації. Наслідком цього може бути зрив виробництва військової техніки, зазначають у концерні. Справа в тому, що нові БТР-4 виготовляють зі сталі, закупленої у країн Євроспілки. Вона не відповідає чинним стандартам, які залишилися із часів Радянського Союзу. Наразі на підприємстві проводять перевірку. Директора заводу тимчасово відсторонили від обов'язків. Незаконно передав у приватну власність 4 гектари землі, оголосили підозру голові сільської ради у Обухівському районі Київщини. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. За даними слідства, сільський голова безоплатно передав третім особам земельні ділянки вартістю 4 400 000 гривень. Рішення про відведення земель проводив через сільську раду із порушенням процедури. На сесіях була присутня меншість депутатів. Рекомендувати парламентові розглянути відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Таке рішення кілька годин тому ухвалив Комітет Верховної Ради з питань правової політики. Ймовірно, питання Гройсмана депутати розглянуть у четвер. Водночас прем'єр-міністр не скликав сьогодні традиційного засідання уряду, оскільки очікує рішення Ради щодо своєї відставки. Нагадаю, 20 травня під час інавгураційної промови президент Володимир Зеленський заявив про намір розпустити парламент та закликав Кабмін піти у відставку. Того ж дня Гройсман заявив про своє рішення піти із посади прем'єра. Заяву про відставку він передав на розгляд Верховної Ради 22 травня. За законом парламент має 10 днів, щоб ухвалити рішення. Власне, детальніше поговоримо із нашим гостем Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Ну, по-перше, як думаєте, депутати таки проголосують чи ні? Це про відставку Гройсмана ви маєте на увазі. Ну, в мене чомусь є сумніви стосовно цього. Чому? Мені чомусь здається, що з такого надзвичай політизованого і такого наелектризованого органу, як зазвичай Верховна Рада у нас стає перед виборами, у неї є шанс отак раптово перетворитися у чи не найконструктивніший орган державної влади. Нічого собі. Мені здається, воно ще буде грати і на руку депутатам конкретно, і інституції загалом. От таке... Депутатам таке, конкретним чи загалом? Ті, які зараз можуть впливати на таке собі ухвальне голосування. І мається на увазі колишня коаліція, плюс ті тимчасові союзники, які можуть до них примкнути. Ну, хоча б той самий Ляшко з радикалами, там і дехто інший. І в такий спосіб, допоки президент кинув м'яча на бік парламенту, собі зараніше розуміючи, що парламент нічого не буде приймати і буде так неконструктивно поводити, і ще глибше себе буде закопувати в падінні довіри народу, ми можемо побачити і Виборчий кодекс, і новий закон про вибори, і зняття недоторканності, і навіть імпічмент. Звісно, пане воно звучить Юрію, трошки прервати, фантастично. Бо вже починається у ці хвилини радник президента України, представник президента України у Верховній Раді України Руслан Степанчук дає брифінг щодо внесення на розгляд Верховної Ради законопроєктів, ініційованих Володимиром Зеленським. Давайте послухаємо.
до Верховної Ради, вкотре спрямовано звернення президента з тим, щоб Верховна Рада не забула, що у неї лежить законопроект 7203, яким скасовується депутатська недоторканність. І це було би чесно, якби разом ми цих два проекти провели з тим, щоб і президент мав свою процедуру усунення його з поста, і Верховна Рада отримала той рівень, про який вона говорила, своєї недоторканності. В подальшому ми також налаштовані напрацьовувати інші законопроекти. Вони зараз знаходяться на опрацюванні в наших юридичних департаментах. Вони в першу чергу стосуються нормального підходу до нашої співпраці з Верховною Радою. Ми в першу чергу говоримо про питання встановлення відповідальності за неперсональне голосування, те, що називається кнопкодавство. Ми говоримо про наявність відповідальності щодо депутатських прогулів. Ми говоримо про наявності відповідальності щодо голосування депутатів за законопроект, де в нього є корупційний інтерес або конфлікт інтересів. Ми також налаштовані вносити цілу низку законопроєктів, про які ми говорили в нашій програмі, які стосуються народовладдя, які стосуються боротьби з корупцією. Це і питання підтримання викривачів корупції. Це і інший блок, великі блоки питань, які ми обов'язково передамо. Єдине, ми, передавши оці законопроекти, робимо другий крок на зустріч Верховній Раді з тим, щоб спробувати налагодити співпрацю з ними в подальшому. Ніхто ні за чим не ховається, ні за якими процедурами. Ми чесно прописали цю процедуру, чесно передали до Верховної Ради, нагадуючи їм, що у них є 7203. Далі м'яч на стороні Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що ця співпраця буде конструктивною. Дякую. Якщо є питання, я спробую дати на них відповідь. Слухали радника президента України. Так, слухали радника президента України Руслана Стефанчука щодо внесення на розгляд Верховної Ради законопроєктів президента Володимира Зеленського. Пане Юрію, давайте обговорювати, що скажете. Я якраз ми заговорили про м'ячі. Пан Руслан, це він нас почув в ефірі, підтримав відразу, підхопив нашу думку. Ну, з одного боку, популізм нашого політику, він не вичерпний. Але коли є ознаки того, що якісь рішення будуть прийматися, то конкуруюча фірма одразу пробує перехопити ініціативу, інакше втрата ініціативи, перехоплення її парламентом, буде означати втрату, ну, такої собі стратегічної ініціативи. Через те, розуміючи, що є все-таки ймовірність того, що парламент от випадково візьме і буде голосувати, представники Зеленського дуже, насправді, вчасно підтверджують власну ініціативу. Тут, знову ж таки, тепер парламенту є шанс скористатися цією ситуацією. Я не думаю, що розгляд, там, умовно кажучи, виборчого кодексу буде за один день чи за одну годину, тим більше. Це все-таки якийсь процес, там займе, можливо, тиждень, можливо, там до кінця пленарного тижня. Але після того, як він у випадку його прийняття, є резон звернутися в Верховній Раді до президента і сказати, ну, оскільки і ви, і ми наполягали на законі про відкриті списки, так тобто, звані. Будь ласка, коригуйте свій указ і переносьте трошки вибори. Я не виключаю, що якщо піде конструктив у прийнятті закону про вибори, це може бути не тиждень, це може бути і місяць, але все-таки отримати парламент якісно інший через закон про відкриті списки, або ж отримати плюс-мінус нам зрозумілу ситуацію по засіванню мажоритарних округів і про закриті списки, які купуються там і вирішуються. Гречкосійство ніхто не скасовує, це так, називається. Це два різні парламенти по якості. Як би тут не займалися таким собі левіюванням політичним представники Зеленського, тут їм відкриті списки, тут вони пробують просунути закриті, не вийшло, знову повертається до попередньої ініціативи. Я думаю, що можна і варто тиснути зараз президентську гілку влади, парламенту загалом,
І показуючи, що все-таки попри його таку собі велику критику і умовну недосконалість, це все-таки постмайданний парламент. Парламент, який приймали в тому числі з урахуванням тих цінностей, заявлених на Майдані. І однозначно списувати дивіться, його в історію чи недооцінювати не варто. Цінностями, а тепер ми йому закидаємо те, що він зовсім не такий, який ми його брали тоді. Давайте подивимося. З іншого боку, якщо це буде прогулювання, якщо тут продовжиться кнопкодавство, або ж ми побачимо слабку сторону, таку слабку позицію з боку мажоритарників, а це не виключено, бо їм втрачати мажоритарку. З іншого їм боку, є що втрачати. Відкриті списки – це та сама мажоритарка, але з наявністю партійного ранжира і прив'язкою до партії. Добре, а відкриті списки, рахунку, вони кому вигідні найбільше зараз у парламенті чи в адміністрації президента? Мені здається, що найбільше вони в цій ситуації вони народу вигідні, якщо, знову ж таки, будуть виписані якісно. Бо диявол у нас завжди в деталях, і якщо не дослідити ті деталі, ми можемо побачити питання прохідного бар'єру, все-таки 5 чи 4. 4%. Це так. Ну, в тому законопроєкті, здається, про 4 мова йшла. Чи це буде регіональна прив'язка там по кількості кандидатів в певному регіоні від партії? Деталями займатимуться хто? Депутати. Так. Да. І в цьому зв'язку не варто очікувати, напевне, от такого консенсусу, одобрямся і голосування от, в цілому і абсолютно от, без якихось там нюансів. Напевне, це буде дискусія. І вона, що найцікавіше, вона мусить бути, вона необхідна, щоб була, щоб був закон якісно прийнятий. Тим більше це мова йде про кодекс. І якщо вдасться його, насправді, у нас такі парадокси політичні. З одного боку, традиційно парламент, який відходить, чи президент, який відходить, він займається популізмом і працює на рейтинг. Але в той самий час можна від цих інституцій на завершенні каденції отримати ті результати, які ти ніколи не отримаєш від інституції зі старту. Ну, жоден новий парламент не зніме свою недоторканність. Жоден уряд, що новий парламент, який орієнтований на президентську більшість, про президент, він ніколи з президента не зніме недоторканність. Тобто зараз є історичний шанс пан нашого парламенту. На що орієнтований зараз пан Гройсман? Ну, власне, засідання традиційне все ж таки чекає на те, що буде завтра відставка його ухвалена. Що завадило проводити сьогодні засідання, тим не менш. А от у пана Гройсмана найбільше бажання – це полишити той таке електризоване місце голови Кабміну, віддати політичну... Причому так достойно полишити, не тримаючись за крісло. Віддати так політичну відповідальність за те, що відбувається в країні, і піти спокійно на вибори. Що найцікавіше серед, ну, поки що, от крім заяв пана Стефанчука, це чи не єдиний з когорти нових очільників держави, який щось конкретне каже взагалі, хоч ну якісь там плани на найближчий тиждень від нього можна почути, бо від всіх інших вони тільки Данилюк за все гарне, про все проти всього погано. Ну, пан Данилюк почав зараз пісню про стратегічну кімнату, і це вже знову ж таки, замість того, щоб займатися обороною і обороноздатністю, ну, ми бачимо чергову порцію піару чи антипіару. Бачите, каже, забрали всю техніку, немає тепер чим так займатися. Ну так, але Гройсман налаштований обирати чи поборотися за обрання до парламенту, налаштований за продовження своєї політичної кар'єри. Інакше от та відповідальність політична в кріслі Кабміну, вона навряд чи може бути вдячною чи оціненою кимось. Це вже зараз зрозуміло, тому що ми після і під час президентських виборів, і що найцікавіше після них, перейшли в стадію ну огульного популізму, коли конкретика насправді про конкретику в жодному практично спічі, особливо нової влади, не йдеться. І вже навіть ніхто не очікує тут конкретику чути. Тільки попередники у всьому винні, ми за все гарне, проти всього поганого, і все вам розкажемо після парламентських. Ну, такий собі абсолютний кіт у мішку, але на
хайпі високого рейтингу, ми можемо побачити, що за цього кота в мішку проголосують українці на парламентських. Угу. Ну, а дивіться, сам, в принципі, Гройсман, коли він отримає все ж таки звільнення, так, підпише, підтримає Верховна Рада, якщо так, чи спитають у нього потім за ту відповідальність все ж таки за часи діяльності в уряді, потім, після парламентських виборів, як думаєте, чи вже до того питання ніхто не повертатиметься? Ну, нова, чи вже така, не така вже й нова, але традиція української політики, коли ворог твого ворога є твоїм союзником, як мінімум, то повернення всіх, включаючи Саакашвілі, це буде така цікава епопея зведення рахунків, принаймні, з попередниками. І ми це побачимо. Тобто, от на цьому буде відриватися влада, це чи не єдина конкретика, яка може бути з їхнього боку. Наскільки це їм вдасться когось посадити з попередників? Дуже риторичне питання в нашій ситуації. Але я би от так однозначно не казав про те, чи буде український уряд все-таки відправлений у відставку. Чи, а чому сумніви? Чи дадуть? От чого не от, дадуть? Чому? Чи дасть коаліція умовна піти Гройсману в відкрите плавання чи в відкритий польот, чи дадуть вони йому розправити крила, чи все-таки він буде заручником от тої ситуації, якщо гинути, то всім разом із музикою, і принаймні відпрацьовувати цю позицію такого собі конструктиву перед розстрілом. Так, у Гройсмана такого бажання немає. Знаєте, як в фільмі «Кавказька полонянка», коли двоє тримали третього, і він посередині, і він так на колінці опускався. Це десь така сама ситуація Гройсмана посеред коаліційних домовленостей чи посткоаліційних домовленостей. Але чому Верховна Рада не хоче відпускати? Вона не хоче конкурента, щоб... Ну, звичайно, ні Порошенко, ні Народний фронт, почувши от буквально вчора чи позавчора кінцеве рішення Гройсмана про власну політичну кар'єру, навряд чи хоче собі додаткового конкурента. А от нейтралізувати конкурента цього, залишивши в прем'єрському кріслі, він, ну, насправді всі будуть у статусі ВО і все-таки будуть працювати, але вже без тої відповідальності. Якщо задовольнити заяву Гройсмана, то фактично перша людина в Кабміні, принаймні, відповідальність за те, що відбуватиметься. Юрист роз'яснення так якраз отримав. Ігор Кулюшко з нами на зв'язку, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, добрий день. Добрий день. Роз'ясніть нам, будь ласка, якщо Гройсман сам іде у відставку, там одна процедура, якщо б Верховна Рада затвердила, там трошки інше, що в цьому разі може відбутися? Хто виконуватиме обов'язки? Ну, дивіться, прем'єр-міністр подав відставку особисто. Так. Це не було рішення уряду, тобто він не від імені уряду, а написав заяву особисто. Ця заява має бути розглянута Верховною Радою. Якщо заява задовільняється і прем'єр-міністр йде у відставку, це означає, що згідно норми закону про Кабінет міністрів, він має бути зразу звільнений. І в зв'язку з цим весь Кабінет міністрів з того моменту починає перебувати у відставці, але при цьому продовжувати виконувати повноваження до формування нового уряду. А голови уряду хто виконує обов'язки? Ну, якщо Верховна Рада не визначить нічого, то, очевидно, перший віце-прем'єр-міністр. Угу. А може визначити когось із інших віце-прем'єрів? Ну, в принципі, я думаю, що це можливо, хоча це не визначено законом, ні законом, ні Конституцією. Написано просто, що уряд, перебуваючи у відставці, продовжує виконувати повноваження. Пане Ігор, а ще роз'ясніть, залежно від того, чи відправляє Верховна Рада Гройсмана у відставку, чи не відправляє, яким чином він може передвиборчу агітацію вести і брати участь у парламентських виборах? Ну, якщо його відправляють відставку, його зразу мають звільнити, і він вільний робити все, що хоче. Угу. Якщо не відправляють? Якщо йому відмовляють у відставці, тоді він залишається прем'єр-міністром.
тоді уряд залишається діючим, ніякої відставки не існує. І тоді він, відповідно до закону про вибори, повинен, якщо він хоче брати участь в агітаційній кампанії, він повинен іти у цю виборчу відпустку. Зрозуміло вас. Дякуємо, що роз'яснили. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ, був з нами на зв'язку телефоном. Якщо не відправляють Гройсмана так у відставку, так, відповідно, зайві клопоти для Гройсмана з'являються. Так, йому буде вже важче, відповідно, вести агітацію, але з іншого боку, відпустку оформив і будь ласка. Так, воно так, але це трошки схоже на те, що капітан полишив свій корабель. Вже негативна репутація з'являтиметься? Ну, це не зовсім, так би мовити, відповідальне рішення, насправді, бо воно чітко політично артикульоване. У нас же всі граються зараз в огульний популізм. У Гройсмана тут була спроба у відповідь на заклик Зеленського про відставку подати в цю відставку, не тримаючись за крісло, і одразу піти на вибори. Наразі, якщо от така конструкція не складеться, то вона вийде інша. Навряд чи це найгірший варіант для Гройсмана, але принаймні так, позитивів іміджевих і політичних. Ну, ти ще, Володимир Гройсман може лишитися на посаді прем'єр-міністра. Таку думку в етері нашого телеканалу висловив політолог Андрій Золотарьов. Давайте подивимось. Я би не спішив говорити про те, що Гройсман все, Гройсман уходить. Да, Гройсман написав заявлення об відставці, ну, продемонструє тому, що не держиться за власть, но поки нет критичної маси, которая сложилась бы из стремления команды Зеленского убрать Гройсмана. Ну, как бы такого активного желания мы не видим. С другой стороны, и депутаты коалиции, ну, которая неполноценна, но тем не менее называлась коалицией, не выказывают большого желания удовлетворить заявление Владимира Борисовича. Это означает то, что Гройсман может оказаться в довольно выгодной ситуации, когда он останется ИО, у него будут останется у рычагов власти, с одной стороны, с другой стороны, он, у него не будет имиджа цепляющегося за власть человека. В условиях выборов, ну, это, безусловно, плюс. Як не крути, одні плюси для Гройсмана. Ну, бачите, казала вже Клим Пушценцадзе, віце-прем'єр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, зазначала, що у перехідний період вона вже готова прийняти на себе, взяти на себе повноваження. Що для самих міністрів далі буде? Що з ними робити? Наскільки це для них вигідно і невигідно? Міністри тут в заручниках, насправді, і це було видно по останньому тому такому собі напівкабмінові засіданні, яке відбулося, вони всі були трошки в такому подавленому настрої, тому що Гройсман буде грати власну політичну гру, і чи дасть це можливість їм зіграти в цю гру, чи просто вже котитися у прірву, як човен без капітана, а капітан переплигнув на інший і кудись поплив в інший бік. Питання риторичне. Я думаю, що з задоволенням, ну, у нас багато міністрів прийшли з парламенту, і задоволення би в той парламент повернулися. От давайте нагадаємо, що чи буде в них така можливість? Що кажуть вони про свою подальшу долю? Міністерка освіти і науки України Лілія Гриневич працюватиме на своїй посаді під час перехідного періоду. Наразі я планую працювати. У нас літо, гарячий період, і ми працюватимемо, повідомила вона в інтерв'ю Інтерфакс. Щодо того, чи має вона намір брати участь у парламентських виборах, міністерка відповіла, що поки не вирішила. Так само планує залишитися на своїй посаді і виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Про це вона повідомила в інтерв'ю українським новинам. Супрун також додала, що готова проводити реформи у секторі охорони здоров'я, де потрібно ще багато чого змінити. А от голова МЗС Павло Клімкін відкинув таку можливість. В етері одного із телеканалів він зауважив, що було б дивно залишитися на цій посаді при новому президентові. Узяти участь у дочасних парламентських виборах зібрався і міністр культури Євген Нищук. Утім, іще не визначився, чи буде він у складі якоїсь партії, чи обере шлях самовисуванця. Серед його прагнень – повернутися у своє крісло міністра або стати головою парламентського комітету із питань культури. Як думаєте, побоювання чи побажання справдяться міністрів?
ті, які призначаються по квоті президенту, і міністр оборони, і міністр закордонних справ, навряд чи в них є взагалі шанси. Будь-які шанси стосовно Кабміну. А от пані Супрун, наприклад. Будування на цьому свого іміджу політичного. Але, зрештою, у Гройсмана ж була спроба позиціонувати свій Кабмін як доволі технократичний, з мінімумом політичних призначенців. Ну, можливо, крім Авакова там і декого з інших. Тактика тут показати от такий конструктивний технократизм роботоздатного непопулістичного органу, який працює із... Хоч ця тематика зараз, знову ж повторююсь, по першій частині нашої розмови, вона дуже непопулярна. Зараз всі кинулися в популізм, просто відвертий, огульний і дуже страшний, насправді, беззмістовний. В цій ситуації от перша реакція політичних гравців – це кинутись самим в популізм. Але була така думка, показати на фоні оцього розгулу беззмістовних гасел якусь такий острівець стабільності, здатності до тримання удару і продовження позиції якихось от впевнених рішень на зміни. Чомусь були такі думки, напевне, в урядовців, але коли перший очільник, бачите, ну, воно так, так інституційно і зав'язаний Кабмін, що варто лідеру Кабінету міністрів відійти в сторону, і весь Кабмін сипеться. Так і по закону, так воно і командна гра. Якби, власне, Гройсман побудував на цьому свою перспективу і політично в тому числі, ми би побачили зовсім іншу динаміку в урядовій команді, і, можливо, би більшість урядовців ми побачили в якихось списках. А що скажете на заяву лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко, що, мовляв, у наступному уряді вона б, наприклад, могла очолювати уряд, прем'єрське крісло посісти? Які в неї шанси? Це як, я не знаю, хотілки, вони у багатьох вони є. Реальні. Вони є у багатьох політиків, особливо в тих, в яких є політичні сили і реальні шанси пройти до парламенту. Наскільки їх побажання, по-перше, все залежить від результатів голосування, хто таки опиниться в уряді і в кого яка фракція буде. І друге, чи їхні бажання політичні, наскільки вони будуть необхідні лідерові, партії лідера, яка отримає більшість, але не виключно, що може не отримати, отримає перше місце на виборах, але може не отримати більшість одноосібну, як того хотілося б, з таким бренду «Слуга народу», який поки що така собі фата Моргана, бо хто там персонально, крім Разумкова, ми не знаємо. Так от, через інтернет, власне, набирають кандидатів. Ну, наскільки це відповідально і наскільки це зробить якість політики новою, питання дуже риторичне. Поки що ми бачимо, що от зараз ми шарахнулись від політичної відповідальності і відповідальності за непопулярні рішення або ж за реформи. Ми бачимо, що маятник пішов в інший бік, в бік колективної безвідповідальності, коли ми від президента і від його команди взагалі з дуже великими потугами отримуємо якусь конкретику, а тим більше якісь політично такі рішення, які попахують політичною відповідальністю. Все робиться завдяки якимось референдумам, консультаціями з громадянами. Тобто ми все робимо, так би мовити, для народу і від народу. Пане Юрію, а це не наша думка, тобто відповідальності нашої за цим немає. Давайте ми теж так подалі від популізму будемо більше до конкретики. Власне, віддали Калицьку ТЕЦ безоплатно. Андрій Герус звинуватив уряд Гройсмана в незаконному відчуженні державного майна. Про це представник Володимира Зеленського у Кабміні написав на своїй сторінці у Фейсбуку. За його словами, уже після того, як прем'єр-міністр оголосив про свою відставку, на засіданні уряду 22 травня ухвалили рішення вивести із державної власності Калицьку ТЕС і передати її до комунальної власності міста Калуша. Цитую, я думаю, після оголошеної заяви про відставку виносити державну власність та ще й таким таємним непрозорим способом є не дуже хорошою
нашою практикою. Кінець цитати. На думку Геруса, економічна доцільність такого безоплатного передання є дуже сумнівною. І наступним власником цього об'єкту, за його словами, можуть стати приватні руки. Коментуючи цю новину у соцмережі, народний депутат України Ігор Луценко повідомив, що нині держава позбавлена правової можливості скасовувати такі рішення, навіть у разі, якщо доведуть їхню незаконність. Що з цього приводу скажете? У нас іде децентралізація, запроваджена ще попередньою владою. Що ж тут поганого? Ну, якщо дороги в містах і в селах передали на баланс цих міст і сіл, то чому би не передати їм якісь об'єкти енергетики? З не менш повільною швидкістю ця власність могла б перейти у приватну і знаходячись в державній. Через те питання риторичне. Таку, що, знаєте, під шумок, як то кажуть, зараз можуть щось віддати комусь не в ті руки. Чи не буде такого питання, якраз при зміні влади, насправді, щоб це не загубилося? Ну, в нас все впирається в процедуру. Якщо це комунальна власність, то приватизація здійснюється на конкурсних умовах згідно закону там, про малу приватизацію. Якщо це державна власність, вона відбувається під егідою фонду держмайна і відповідно до чинного законодавства. Що там конкурсна і дуже серйозна процедура, яка контролюється в або ж Кабінетом міністрів, не менш політично заангажованим органом державним, довіри до якого в плані розпорядження державним майном не набагато більше, ніж до місцевої ради якоїсь, яка буде приймати це рішення і знову ж таки, фонд держмайна проводитиме оцінку. Але закон у нас такий, якщо є комунальне майно, то держава його орендує за 1 гривню. І так само, якщо є державне майно, то комуна у нього бере в оренду виключно за 1 гривню. Через те передача з державної в комунальну власність, вона завжди здійснюється безкоштовно. Пане Юрію, ще хочу повернутися до питання крісла Гройсмана, крісла, точніше, прем'єр-міністра України. Бізнесовець Ігор Коломойський, наприклад, казав, що може стати наступним прем'єром, ну, зокрема, голова НАК «Нафтогаз України» Коболєв, або ж, наприклад, міністр МВС Арсен Аваков. Щоправда, Аваков заперечував журналістам будь-яку інформацію про подібні перемови. Як ви на ці кандидатури дивитеся? Ви говорите і про Тігіпка, і про Тимошенко, і про інших. Насправді, будь-хто може опинитися, хто домовиться з сильними світу цього. Ну, зараз, напевне, важко. Поки що ми тільки от сьогодні почули, що «Батьківщина» все-таки йде персонально, одна партія на вибори без об'єднань. А до цього вони уявляли собі можливість якихось там об'єднань. Так само решта партій. З ким вони підуть, і в обмін на що вони приймуть такі рішення, поки що важко сказати. І скільки так домовлятимуться, як думаєте, до якого періоду? Я думаю, до тих пір, поки не буде створена коаліція в новій Верховній Раді. Ми не дізнаємося, хто ж все-таки або отримає золоту акцію, аж настільки золоту, що буде претендувати на найвагоміше в фінансовому і економічному плані крісло прем'єра, а не, до прикладу, голови Верховної Ради там, чи ще. «Слуга народу», наприклад, заявляли, що вони більшість можуть і так набрати, не об'єднуючись ні з ким. Вони так обмітня пішли. Від «Слуги народу» хотілося б почути програму дій конкретно, як то має бути від сили, яка хоче сконцентрувати під собою всю вертикаль влади. І президентську, і парламентську, і виконавчу в Кабміні. Концентрують владу для чогось. Не для того, щоб весь час потім радитись з громадою, яка сама чекає ініціативи від сильних світу цього, щоб вони врятували за них. Пане Юрію, буквально маємо півхвилинки. Ще про Гройсмана. Як думаєте, його політична сила все ж таки, з ким він буде об'єднуватися? Буквально секунду. 20. Поки що рейтинги свідчать про те, що якщо він з кимось не об'єднається, то навряд чи в нього є шанси потрапити до парламенту. А з ким? Та є багато гравців із тих, кому не вдасться самому пройти. І тут чи це гетьманство українське переможе, чи все-таки інстинкт самозбереження політичного створить якийсь черговий симулякр от відповідальних і патріотичних. Побачимо, називається. Дякую вам, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам нагадаю, що був Юрій Лісничий у нас, директор Інституту аналізу та прогнозування. Далі в ефірі на Четвертому новини.